під час виступу колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа у Пенсильванії пролунали звуки пострілів. Агенти Служби безпеки вивели колишнього президента США Трампа зі сцени після того, як на мітингу пролунали гучні звуки. Виявилося згодом, що це були постріли, і Трамп навіть дістав поранення. Зараз на кадрах ви його побачили. Він пригнувся, коли пролунали оці звуки. Його швидко оточили агенти Служби безпеки, які посадили Трампа в автомобіль. І от Трампа вже коли виводили, він навіть, схоже, підіймав кулак, вказуючи на те, що він все ще живий. CNN написали, що перед тим, як Трамп впав, пролунав гучний удар. Агенти допомогли йому встати, але на обличчі його була кров. Він кричав у відповідь натовпу, підняв кулак, потім його зрештою евакуювали із місця події. Речник Трампа Стівен Чунг заявив, що із колишнім президентом усе гаразд. Президент Трамп дякує правоохоронним органам і службам швидкого реагування за їхні швидкі дії під час цього огидного акту. З ним усе гаразд, і він перебуває у місцевому медичному закладі. Більше подробиць буде повідомлено згодом. З тим, про що вже відомо на цей момент, знову ж таки, за даними видання CNN, стрілець, причетний до інциденту під час мітингу Трампа, зрештою нейтралізований, але під час цієї стрілянини також загинув глядач. Нью-Йорк Пост пише про те, що стрільцем є 20-річний Томас Меттью Крукс. Його нейтралізували. Поки що правоохоронні органи і відповідні служби працюють над цим і надалі, щоб визначити мотиви. Можливо, у нього були спільники і так далі. І зрештою потім уже видати повну картину подій. На цей момент відомо про те, що Трамп поранення у вухо дістав, а зрештою один глядач загинув. Президент Сполучених Штатів Джо Байден засудив стрілянину під час виступу Дональда Трампа, додавши, що в Америці немає місця такому насильству. Про це Байден написав у своїх соцмережах. Я зацитую його слова. Мене поінформували про стрілянину на мітингу Дональда Трампа у Пенсильванії. Я радий чути, що він у безпеці та почувається добре. Я молюся за нього і за його родину, а також за усіх, хто був на мітингу, оскільки ми чекаємо додаткової інформації. Ми з Джил вдячні секретній службі за те, що вони доставили його в безпечне місце. В Америці немає місця такому насильству. Ми повинні об'єднатися як одна нація, щоб засудити це. Тим часом Трамп повідомив уже з місцевої лікарні, що під час стрілянини дістав поранення вуха. Він зазначив, що його поранили в верхню частину правого вуха. Вперше якраз це була перша його заява після цієї стрілянини, після того, як агенти Служби безпеки, секретної служби, яка охороняє перших осіб Сполучених Штатів, супроводжували його після цього інциденту, назвемо це так. І Трамп каже, у мене вистрілили кулею, яка пробила верхню частину мого правого вуха. Я відразу зрозумів, що щось не так, оскільки почув свист, постріли і відразу ж відчув, як куля пробила шкіру. Трамп подякував правоохоронним органам за їхню швидку реакцію на стрілянину. Він висловив свої співчуття сім'ям застреленого та пораненого. За його словами, особа стрільця на той момент ще була невідома. Попередньо журналісти вже пишуть із посиланням на свої джерела про те, що це американець, чиє ім'я я перед тим називав. Це 20-річний Томас Меттью Крукс. Принаймні, поки що так пишуть журналісти The New York Post із посиланням на свої джерела. Але от за словами генерального прокурора, точніше слів генерального прокурора щодо особи стрільця ще не було. На офіційну інформацію все ще очікують. Але ФБР заявляє про те, що буде провідним органом, який очолить це розслідування з цього замаху, цієї стрілянини. В публікації ФБР йдеться, зазначається точніше, що під час розслідування ФБР співпрацюватиме із секретною службою, а також з місцевими та державними правоохоронними органами для того, щоб встановити всіх причетних, з'ясувати мотиви, ну і відповідно розкрити цю справу до кінця. І крім того, за словами генерального прокурора Меріка Гарленда, прокуратура Західного округу Пенсильванії і відділ національної безпеки Міністерства юстиції також проводять свої розслідування зараз до цієї справи, до стрілянини на
передвиборному мітингу в Пенсильванії залучені абсолютно всі. Ну і наш президент Володимир Зеленський також відреагував на стрілянину під час мітингу Дональда Трампа і побажав йому швидкого одужання. Каже, я з жахом дізнався про стрілянину в колишнього президента США Дональда Трампа на його мітингу в Пенсильванії. Таке насильство не має жодного виправдання і не має місця ніде у світі. Насильство ніколи не повинно перемагати. Я з полегшенням дізнався, що Трамп зараз у безпеці і бажаю йому якнайшвидшого одужання. Висловлюю співчуття близьким жертви цього нападу, учасниці мітингу. Нагадаємо, що одна людина загинула внаслідок цієї атаки. Я бажаю сили всім, хто жахнувся цієї події. Я бажаю, щоб Америка вийшла із цього сильнішою.